У Тернопільському домі печалі попрощалися з директором Центру екстреної медичної допомоги Михайлом Джусом. Він був заслуженим лікарем України. 28 років пропрацював в екстреній медичній допомозі міста. Помер у віці 64 років. Провести Михайла Джуса в останню путь прийшли його родичі, друзі, знайомі та колеги. Коли тіло лікаря везли на Миколинецький цвинтар, працівники швидкої востаннє вімкнули для нього сирени автівок. Після панахиди на Миколинецькому цвинтарі дружина Михайла Джуса Наталія подякувала усім, хто прийшов попрощатися з її чоловіком. Дякую всім працівникам швидкої, всім працівникам, всім сестрам, всім лікарям, які допомагали кожну хвилинку, на кожний його поклик, на кожне його прохання. Дякую всім, всій родині, яка сильно скорбить. Сильно переживає, сильно сум нас за ним. Але ми дякуємо всім знайомим, друзям, близьким, сусідам, всім, кого ми забули спомянути, всім щиро дякуємо. Ми любимо тебе, батько.